36 видів голубців на смак будь-якого гурмана. На 643-ю річницю селища Великий Бичків місцеві мешканці пригощали всіх учасників і гостей свята своєю традиційною стравою. Бичківська кухня має інтернаціональний характер, адже в селищі проживають українці, угорці, румуни і кожна родина готує власні голубці. З томатами, з грибами, з буряковим та виноградним листям, телятиною та навіть страусиним м'ясом. Усе це розмаїття бачила і наша знімальна група. Фестиваль під назвою «Бичківські голубці» відвідали сотні туристів, серед яких можна було зустріти гостей з інших регіонів України та за кордону. Андріана майже 20 років проживає в Чехії. У цьому році вирішила відвідати рідне Закарпаття з родиною. Дуже подобається, особливо дуже смачні місцеві голубці. О, я не знаю, які. Я лише один вид пробувала. Їх є більше? Їх є під 30 видів. Вже не поміщається. Я дуже задоволена, тому що взагалі організовую такі фестивалі. Тому що мені здається, що на цих фестивалях сходяться люди, які не бачилися, може, і роками. Це є такий повід лишній раз зустрітися. Аби зустрітися із давніми друзями, на фестиваль приїхав Станіслав із Рівненщини. Із собою взяв родичів із Запоріжжя та Полтавщини. І каже, таких смачних голубців ніколи не куштував. Смачні дуже. Атмосфера дуже гарна, молодці люди, що так вміють організовувати таке свято. Так що то чудово просто. Організації фестивалю передувала грандіозна підготовка. За день до свята місцевій газдині приготували 8 40-літрових казанів із голубцями. На це пішло 75 кілограмів рису та 40 м'яса. В результаті 36 видів голубців на будь-який вишуканий смак. Чому саме бичківські голубці? Бо таких голубців, як у нас у Бичкові, практично немає ніде. Наше село інтернаціональне, і тут багато є румунів, венгрів, у нас є німці, і в нас народності є цигани, і кожен має свій вид голубців. Та найпопулярнішим видом залишаються весільні голубці. Вони дуже мініатюрні, але місцеві господині вірять. Найсмачнішим буде голубець, довжина якого не перевищує розмір мізинця. Весільні голубці тим оригінальні, що вони дуже маленькі. І варяться у 40-літровому горшкові, варяться так, би мовити, у власному соку, і вони, тому вони дуже смачні. Раніше голубці на весіллі у Бичкові подавали останні, якщо вже подали голубці, значить гості знали, що вже треба йти додому. То зараз, щоб було кому їсти голубці, наші кухарки змінили традицію, і голубці подають з другою стравою, так, щоб всі їх скуштували. Кулінарні традиції у селищі сягають корінням глибокої давнини. Старожили пригадують, без голубців не могла відбутися жодна гостина, чи то весілля, чи хрестини, дні народження та інші свята. Місцеві мешканці переконані, саме такі фестивалі є гарною візитівкою нашого краю. Розумієте, в Бичкові здавна, відколи я і себе пам'ятаю, то неділя нарахувалася неділю, якщо не була бичківська куряча половка і не були голубці. Це було традиційно ще, і я думаю, що за діда-прадіда неділя це було свято. У нас зараз кожна субота, неділя. З початком туристичного сезону ми проводимо фестивалі, тому що ви бачите, тут місцевих процентів 10-90 туристи. Да. Туристи хочуть щось побачити таке гуцульське, народне, закарпатське.